이사 입주가 한꺼번에. 아유, 청소할 거 뭐 있어. 새집인데. 먼지 털어봐야 돼. 벽이랑 먼지 털어. 청량까지 청소해. 뭐 해야지 공사 처음에 아무것도 안 보고. 신장 먼저 한 달에 청소해야 되거든요. 다 떨어지니까. 거실 쪽 천장에는 거실 쪽 해놓고 그다음에 TV 갖다 놓고 그래요. 다른 거를. 어머니 이거 호박 맛있어요. 응? 호박. 호박? 네. 여기서 잘 때 멋있어. 너무 어려워. 왠지 수화도 어려가지고 아무데나 못 가고 있는데. 무슨 빵이야? 무슨 빵이야? 애기가 몇 킬로가 정상인데 400g이야? 누가 400g이야? 애기가 400g이야. 뭐라? 정상이 몇 킬로야? 400g이라고 했냐 의사가? 애기 크대? 애기 크대? 이런 말 안 해요. 그럼 정상이야? 보통 정상이지. 보통 얼마야? 몰라. 396g. 396g. 170에서 396g. 맛있냐? 어? 맛있어? 맛있어. 맛있대. 그럼 몇 개 갖다 떠 먹을 수 있어? 어디다 해야 되냐? 집에 가져가. 그럼 냉동 냉동실. 또 있어? 냉동실에 넣었다가 만두처럼 하는 거야, 네가. 찌는 거. 16개 15,000원. 그 건물 파는데 어디서 왔어? 직접 파는 데 있어. 큰 건물. 됐어? 고춧가루 꺼놔 밑에. 잘 먹겠습니다. 없지 밖에? 네 없어요. 이제 이쪽에서는 막혀. 할 많은 걸로. 그 갈을 잘라서 엄청 기네. 괜찮네. 먹어 그거. 응. 처음 먹어보냐 갈비 이런 거? 응, 처음 아니지. 이런 모양을 안 먹어봐? 뭐 처음 아니야? 아닌가? 아니 옛날에 고기 먹었을 때 먹어봤잖아. 무슨 철분인가 그런 거 먹어야 되는 거 아니야? 네. 아침에 먹었어요. 좀 더 많이.
мамі знову там не готувати, не мити посуд. І думаю, було б добре кальпуксу, це така лапша з морепродуктами, поїхати поїсти на острів Йонджо. Дорогою сюди були досить такі великі затори. Ми стояли, мабуть, більше години, але припаркувалися, підходимо до Шіктану, і нам кажуть, що перед нами 100 людей в черзі. Я ще такого не бачила. У мене свекор питає, чи є в Україні такі черги, чи, чи чекають люди в Україні отак у Шіктану. Хай давно, що такого було? Бачите? Кажу, ні, у нас такого немає. В Кореї 100 людей в черзі, щоб піти поїсти лапшу з морепродуктами. Ну, якби я була одна, я сказала, що я не хочу вже ні лапшу, ні морепродуктів, нічого. І просто в якийсь би інший шикан пішли. Але вирішили все-таки чекати, тому що ми вже сюди приїхали. І вірогідно, що в інших місцях також така велика черга. Ну, ми почекали, десь зайняло години півтори. І ось нарешті зайшли і сіли. Треба смачно поїсти. І мене чоловік каже, спробуй, поїж і скажи, чи варто чекати, чи ні. Варто чи ні. Ну, спробуємо. Мені кидає очі манчин чама шісо. Пижамних, які я влажу. І тому свекруха мені подарувала зимовий теплий костюмчик. Маджима каже, ібо все все. О, бачка пьоне. Ну що, наші вихідні проходять досить активно. Сьогодні третій день вихідних в Кореї, і не було ще жодного дня, щоб ми зранку до вечора просиділи вдома. В основному з батьками. То просто у них тут гуляємо, їмо смаколики, то їздили провідувати бабусю всю. Ми, до речі, переїжджаємо через 2 тижні, тому їздили дивитися нову квартиру. Про це я розкажу трошки пізніше, в наступних влогах. А що ще з новин? Сьогодні дізналася, що виявляється в Кореї підряд майже тиждень вихідних, тому що якось співпало це ж Чусок, потім ще якесь свято, і вирішили між ними там один робочий день скасувати, щоб це теж був вихідний. Тому я думала, що вихідні закінчуються, а вони ще тільки, ну не те, що починається, ну на середині. Це добре, звісно, але в мого чоловіка потім після такого відпочинку дуже багато роботи. Як і після, так і до. Сьогодні знову вечеряємо у свекрі вдома. Правда, свекри нема, сьогодні тільки мама. І у нас особлива вечеря. Такого не їв ще ніхто. Будуть молюски, обсмажені на вершковому маслі і спаржа.
Цікаво, цікаво, це свекруха для мене придумала таке спешл меню. Тому скуштуємо.조금 있다고? 조금. 짭짤하나 봐. 얼마큼? 일단 조금만 자르고 부족하면 또 추가하면 안 되나? 이만큼. 요 선대로? 1cm? 요거 선대로? 몰라, 1cm. 나도 얼마나 필요할지 몰라. І ось такий шикарний стіл у нас вийшов. Рис, бульйон, тут кабачки, гострий кімчі і зірка сьогоднішнього нашого столу. Це гребінці зі спаржею. Чинча масо. Вау, где его дебаги дал? Чинча масо. Мишлен ресторан, мача. Чего шутя мое? Его чего мото масиня? Чего мото? Пиле андрей. Чего сенка кечу? Вам бекео. Ам чего дудео? Ну, тебе сэ могу, но ганча сасо. Аспарагусом, бузын маша? Алоэ маша? Бузын алоэ. Алоэ гачи сэнгэссо. Нуксэк... Па? Кунгана нуксэк маша. Кэ мадонном гэнэ, нуксэк кэрэн машэнда гэнэ. На ирон гэ чуаанэнэ? Конгаган нуксэк машэмэ, нуксэбэжэ, ну кэрэн гэсэ. Пульмашэнэ, пульмат. Могба. Но чинча мани могу, маситэнэнэн. 이거 단백질도 많을 거야 아마. 아스파라거스? 아니 조개. 와 진짜 레스토랑 온 것 같아.